Які почалися в Харкові 13-го року і отримали прекрасну традицію проводитися двічі на рік. Цього року взяли маленьку перерву, щоб підготувати програму, яка б здивувала глядачів, які ходять щороку сюди. Експериментатори, які сьогодні присутні тут, а їх більше 400, і вони представляють 50 закладів установ підприємств. Тема цього пікніка – 4 стихії. Відповідно, кожен експериментатор робить свою активність, щоб вони показували повітря, полум'я, землю і воду. Серед цікавинок взагалі новенькі геть учасники – це музей комп'ютерної техніки і програмного забезпечення, який дозволяє зіграти в 8-бітні приставки. Також ми вперше робимо таку модель шкільного кабінету фізики. Ви можете відтворити всі ті природничі закони, які ви робили в школі. Такого раніше на наших пікніках не було. У наукових пікніків дійсно є такий маленький секрет. Це цікаве, прекрасне поєднання духу пристрасті навіть організаторів того, щоб зробити таку подію. Це прекрасні молоді люди, волонтери, помічники, посіпаки наукових пікніків, які цілий день з 6 ранку до 11 вечора роблять все, щоб ця подія стартувала, проходила комфортно, а потім також комфортно вийшла з місця проведення. Наступна річ – це глядачі, які приходять сюди два рази на рік, щоб не втомлюватися, дивуватися науковим знанням з усіх галузей знань. Є складна програма, яка зв'язана з електричними приборами, це Tesla Show. Вона потребує дуже серйозної підготовки, і прибори капризні. Це, можна сказати, це єдинственна програма, яка заставляє мене немного нервничати. Потому что приборы могут отказать в любой момент. Да, я очень люблю мою работу. Это любимая работа из всех, которые у меня были, а было у меня их много. Мы сегодня представляем свою деятельность, деятельность своего музея. Мы привезли сюда на городские пикники часть своей экспозиции, показать историю развития компьютерной техники, программного обеспечения от древних времен, 70-х годов и до современности, вплоть до современности. Есть экспозиция, представляющая каждый из этапов истории развития компьютерной техники и программного обеспечения. На наукових пікніках мне больше всего понравилась палатка монокристаллов, науково-техничный комплекс, Мьезинский университет, и также еще понравилась палатка офтальмика, где проверяли зрение людям. По специальности медработник, поэтому, в принципе, наверное, больше медицинские аспекты. Это социально ответственная профессия, и, ну, это достаточно интересно.